рік до цього я голосував за закон за відкриті списки. Я готовий підтримати цей закон вдруге, тому що люди повинні знати, за кого вони голосують. Якщо залишиться закон 50-50, мажоритарна система і партійна, це теж непогано, тому що хоча б 50% нормальних людей, не ховаючись за партіями, не ховаючись за військовими хлопцями, які сьогодні воювали, а після цього якісь політичні діячі, які грабують нашу державу, сховалися за цими хлопцями, за патріотами і пройшли в парламент. Тому задача номер один, все ж таки, як була б моя воля, я би, у нас є альтернативний законопроект, тільки зробити мажоритарну систему в нашій державі, ну, але ви бачите, що партії сьогодні не хочуть цього. Стосовно наступного, ну, буде, як казав мій дід, буде час, буде їжа. Поки що працюю в окрузі, якщо зараз президентські вибори, політична сила «Наш край» буде приймати участь в президентських виборах. Є сьогодні у нас багато кандидатів, які могли би висуватися і на президентських виборах. Якщо будуть саме Шахова, то я піду сьогодні і буду також брати участь. Зараз буду найближчим часом. Ви дізнаєтеся про це. Ну, чесно, постійно все знає. Що стосується самих мажоритарних виборів, то Луганська область потужно допомагала громади, потужно допомагала місцевих виборах. У 2015 році я перший журі нашого краю в парламент і переконаний, що ми на парламентських виборах також візьмемо нормальну кількість і голосів, і відсотків по всій країні, і у Львові, і в Закарпатті, і в Тернопільщині, і на Рівненщині, і в Сумщині, і в Харкові. Сьогодні ми потужно працюємо над цим питанням, і я вважаю, що все ж таки. Що вас, чому саме воля народу? Перш за все, воля народу всі практично мажоритарні. Треба було врятувати руку, щоб вона встояла. І я зробив певний крок, зайшов саме в «Волю народу», тому що опанував мені лідер «Волі народу» Ярослав Москаленко, і багато хто працював, і Володимир Бандура, Ігор Молоток, і Євген Рибчинський, і прийшов на «Волі». Тому саме обрав «Волю народу». Сьогоднішній день ми також можна працювати з народними депутатами, спілкуємося, і може найближчим часом буде група в парламенті нашого краю. Що наступним часом? Найближчим часом, не наступним кроком, не наступним часом, а найближчим часом. В цьому скликанні я працюю над тим, щоб була група нашого краю. Дякую. Можу по секрету вам сказати, вже в нас 10 народних депутатів є, які приєдналися до нашого краю. У нас є був Фельдман, Олег Недава, Валерій Давиденко. Валерій Давиденко, він мажоритарник, який зайшов, підтримуючи діючу коаліцію. Я вважаю, що у нього змінилася думка про те, що наробили сьогодні в державі і уряд, і діюча коаліція. Тому треба спілкуватися з людьми, треба перезавантажувати сьогодні думку народних депутатів. І так, тільки вже так. А може Москаленко буде в нашій групі? А може ми не чіпляємося за лідерство? Будемо обирати по принципу, за фахом, за інтуїцією, за, скажіть, будь ласка, за тим, як група проголосує. Так, коли це має вирішити, чи не буде якісь? Це секрет.